Це демонстрація етюда аквареллю "Хвиля". Демонстрація, для початківців, які хотіли би навчитися малювати поверхню води, поверхню моря і якісь хвилі на цій поверхні. Це короткий етюд, швидкий, для того, щоб можна було показати послідовність роботи над такою темою. І ця послідовність роботи, ця методика повинна полегшити подальшу роботу більш складними композиціями. І тому я зараз покажу, як ми можемо починати і закінчувати етюд на цю тему. Спочатку я зволожую торшон, щоб він був трошки вологий і допомагав фарбі розтікатися. Звісно, для того, щоб фарба краще розтікалась, треба зволожити і трошки почекати. Трошки почекати, папір втягне воду і буде краще втягувати фарбу, шар фарби в себе, і нам буде легше працювати, легше буде робити шари фарби, імітувати воду. Так, власне, ми можемо починати майже всі етюди. Ви помітили, що я нижню частину паперу не зволожив. Там я буду писати більш сухими шарами. Тобто верхня частина буде більш розпливчатою, написаною по-мокрому, а нижня частина буде написана по-сухому. Тобто зараз ви побачите навіть дві техніки по сухому і по мокрому в одному етюді. Я вибираю гаму просту, не дуже складну. Тобто це в такий вечірній стан і невеличкі хмари. Все це я малюю по пам'яті. Ви можете взяти любу фотографію і робити по фотографії. Можливо, якісь фотографії тих місць, де ви відпочивали колись. І зробити етюд на цю ж тему, на тему хвиля. Ось так я проводжу лінію горизонту. Ми не лякаємо, що виходить, я би сказав, трішки зеленка, тобто занадто зелений кольор, він потім при висиханні буде бірюзовим. Ми додаємо туди індіго, додаємо ультрамарин і поступово цей зелений, розчиняючись, дає потрібні відтінки. Ось таку фарбу блакитну ми додаємо до зеленого і отримуємо потрібні відтінки. Хочу зауважити, що в мене в цьому етюді буде скеля, але зауважте, що скелю я буду описати пізніше, тобто верхнім шаром. Я буду додавати скелю вже по написаному морю. Так краще, так доцільніше зробити і так легше написати, пробивши перший шар фарби новим, більш цупким, більш темним шаром фарби, який буде імітувати скельну породу. Починаю з неба, тому що вода спускається вниз, вона стікає. Сам етюд знаходиться трошки не горизонтально, а трошки під нахилом до лінії горизонту, тому вода стікає поступово. Нахил не треба збільшувати. І зараз я пишу і думаю про те, щоб частина цих хмар була освітлена, інша частина по формі була з тінями. Тому пишу уважно, щоб повністю не запрацювати це кольором, ці всі форми.
щоб були світлі фрагменти на хмарах. Пишу швидко, тому що вода пересувається і пересуватися має шар фарби. Додатково я працюю серветкою сухою, вибираю непотрібну вологу і непотрібну фарбу. Я збільшую кількість білих плям на хмарах. Зауважте, що я пишу в рукавичці. Це рукавичка спеціальна для акварелі, щоб ви не розмазали шар фарби рукою. Рукавичка м'яка і покращує цей момент письма. Тобто, якщо ви навіть доторкнулися до поверхні картини, не буде шкоди цьому шару фарби. Ось зараз я тіньові партії на хмарах пишу. Треба писати трішки цупкіше, трішки контрастніше, тому що при висиханні ці хмари будуть досить світлими. Побачите в кінці, що вийде, і мені самому цікаво. Ось так поступово, не поспішаючи, але впевнено, я моделюю шари фарби. Моделюю кольором форму хмар. Хмари можуть бути рандомні, тобто це і якісь там кучові хмари, можуть бути перисті, можуть бути такі якісь зовсім легенькі. Ну так, щоб небо над хвилею не було зовсім порожнім, тому що глядач не повірить, що вітер, який підняв таку величеньку хвилю, він не нагнав туди і хмар. Тобто мусить бути якась певна гармонія, стан природи, стан самої теми, щоб він був більш таким вітряним, і ця тема, щоб передавалася хвиля, щоб хвиля підтримувалася певними подіями в метеорології. Якими фарбами я пишу зараз? Я використовую і блакитну, яку ви бачили, із палітри Van Gogh. Я використовую і індіго з палітри Роса. Ну, тобто можна малювати хмари більш тепліші. Якщо ви малюєте більш тепліші, рожевіші хмари, то це вже буде захід сонця. У мене ще далеко до заходу сонця, але це вже друга половина дня. Треба все-таки писати конкретні пейзажі, де глядач розуміє стан природи і стан, в якій годині це все відбувається, в якій годині доби. Ну і, власне, і стан, яка пора року, теж цікаво, тому що осінь має свої кольори, море більш холодніше, бірюзовіше, влітку сонце трошки вище, і море може бути трошки темніше, чорніше, я би сказав. І тому навіть глядач має відчувати це в картині. Але я підкреслюю, я показую це для початківців, тому що в мене будуть курси, які будуть розвивати вміння компонувати і колір, і форму в більш складних композиціях. А це етюд для початківців, як почати простий етюд акварелю на цю тему. Ну, власне, тема хвилі досить складна. Важко сказати, що справді це для початківців. Але все рівно дуже багато людей хотіло б малювати море, особливо ті виконавці, які живуть на узбережжі або
часто бувають на морі. Їх дуже цікавить така тема. І тому я показую самий простий метод зображення. Нагадую, що верхню частину паперу торшону я зволожив, а нижня ще ні. І зараз вода спускається до того кордону сухого і мокрого торшону. Зараз вода поступово спускається. Цей кордон і буде початком гребня, тобто, власне, гребенем хвилі. Бачите, що я в індіго додаю трохи пурпуру. Вже ближче до берега з'являється пурпур. Такий індіго плюс пурпур. Такий колір викликає навіть поява в гамі бірюзи. Бірюза викликає в цьому етюді появу індіго з пурпуром. Тому що коли такі яскраві зелені відтінки, обов'язково можуть з'явитися якісь відтінки в спектрі лілового кольору. Тобто фіолети, індіго-фіолети. Таке з'являється. Помітьте, що лінія горизонту пошкоджується щоразу, тому що торшон не дуже швидко сохне. І тому я його поступово відновлюю. Щоразу я його відновлюю. Тепер починаю писати хвилю, якісь невеличкі мазки по сухому. Вони потім будуть грати роль свою. Спочатку по сухому, а потім вже можна працювати. Бачите, що пензлик дає змогу робити по сухому мазки. І з'являються такі зерниткі пропуски. Це дуже добре для того, щоб показати піню моря. І такі мазки, вони корисні для цієї поверхні. Тепер я ретельно змішую колір хвилі. Зауважте, що хвилі, вони, коли піднімаються, то вони оголюють і показують те, що лежить насправді на дні. Якщо дно з каменю, то вони показують відтінки каменю. Каміння може бути різним по кольору, і зеленим, вже з водоростями, і більш жовтим. Якщо ці хвилі піднімаються і внизу лежить пісок, то хвилі, в основі хвилі, середина хвилі, я би сказав, під дахом гребеню, буде теплою, буде піщаного кольору. Тобто немає таких сталих правил, що там має бути під хвилею. Все залежить від берега. Який берег, які глибини моря показує художник. Скажімо, Айвазовський частіше показував глибини десь приблизно по центру моря, де йдуть великі кораблі, і ці кораблі, вони мчать по хвилях, і ці хвилі, піднімаючись, показують дуже великі, глибокі місця. І тому там певні кольори мали би бути. Хоча є і такі в нього мотиви, де хвиля підходить до берегу, і він, звісно, показував в цих картинах відображення в кольорі берега. Ну, власне, в цій темі берег може бути комбінованим. І бачите, я вже наношу такі охристі кольори, там може бути і пісок, і ближче до глядача буде каміння. А каміння я буду робити більш холодним відтінком. Ви бачите, що я більш обережніше пишу, тому що я вдумуюсь в структуру хвилі, там
деколи буде гребінець хвилі, а деколи буде вже сама гребінець, який спускається на берег таким великим дахом і великими бризками. Деколи треба сухою серветкою зняти той шар води із фарбою, який опускається, і тому я серветкою, складеною серветкою знімаю лишню фарбу. Взагалі я працюю з серветками, деколи вони прибирають зайву воду, деколи вони роблять фактуру, корисну фактуру. Ну, я нагадую, що в структурі хвилі є вода, яка має певну форму напівтруби, тобто напівкола. І саме цю структуру ми зображаємо. Плюс, коли хвиля піднімається, вона, повторюю, оголює частину берега. І також ми показуємо фактуру цієї частини берега. Вона може бути комбінованою, може бути чисто кам'яною, або комбінованою пісок і камінь. Ближче до гребеню хвиля буде ділитися на ту частину, яка найсвітліша, тому що вона набирає піну, а також вона віддзеркалює небо і хмари. І бувають хмари більш теплими, рожевими, вона це все віддзеркалює. А також цей гребінь має властивості даху. І під цим дахом ми бачимо більш темні сторони, ми бачимо більш темні плями. І ця вода піднімається, і піднімається теж якась така її основа пінна і утворює такі ланцюжки піни. І треба це зобразити. Я далі спробую їх малювати. Палітра в мене поділена на 3 частини. Більш холодні, більш сірі в центрі і теплі кольори на 3 частини. І мені так легше працювати. Можна працювати, наприклад, на тарілках, якихось більш плоских. Це цікаво, якщо вони мають білий колір, це допомагає знайти потрібний колір. Ось я малюю я вже попередньо говорив, оці ланцюжки білого кольору, піняли, які піднімаються або спускаються від хвилі. От в такий спосіб. Індіго допомагає мені зробити враження, що хвиля, піднімаючись, оголює якісь частини берега, які мають трохи каміння, яке зібралось під час шторму. І тому індіго показує такий холодний відтінок ближче до самого берега. Самого берега я не малюю. Сам берег і хвиля буде в інших етюдах, більш складною композицією. Зараз ми малюємо тільки хвилю.
І от зараз я серветкою зняв напругу, тобто вже ближче до закінчення картини, до її нижнього борту. Я зняв певну напругу тональну серветкою. Серветка прекрасно промикає і можна нею користуватися активно і часто. Ми пам'ятаємо ці всі пінні мотузочки, які йдуть від хвилі, тому що часто стояли, хто любив плавати в морі, пам'ятає ці стани, як хвилі обіймали ваші ноги, і пам'ятають оці невеличкі кавалочки білої піни навколо ніг. Ну, власне, це і треба намалювати. Немає таких чітких переходів тональних. Хвиля, повторюю, вона має структуру круглу, тобто вона більше, якщо в розрізі на неї дивитися, то, мабуть, нагадує напівтрубу. І тому від темного до світлого буде така поступова градація. Ну, власне, білим контрастом буде тільки гребінь хвилі. Сам гребінь. Ну, показуємо такі якісь фактурні моменти, які присутні. Можливо, там якісь водорості попали в ту хвилю, вони теж піднімаються, мають свою структуру, мають свої якісь тіні і світлі місця. Це теж можна показати. І це буде більш реалістичніше виглядати. Щоб хвиля не була таким вихолощеним, таким надто відібраним моментом. Тобто там, щоб в цій структурі хвилі було все різноманіття, що може бути в морі. Різноманіття фактур. Тут велика проблема в тому, що оця піна, яку я малюю, тут можна її більш реалістично чи більш умовно показати. Ясне діло, що в цьому етюді, який швидко робиться, не слід десь вдаватися в якісь подробиці піни, показувати якісь крапочки. Можна було би нанести маскуючу рідину, а потім зняти. Ну, це буде в інших курсах. До речі, в навчальних програмах нашої академії є повноцінний курс, присвячений натюрморту. Якщо вам подобається створювати живопис, вам точно сподобається цей курс. Там ви крок за кроком навчитеся створювати як прості, так і складні натюрморти. Переходьте за посиланнями під відео та приєднуйтесь до курсу, щоб вже за кілька уроків побачите реальний прогрес у своїх роботах. А щоб не пропустити нові уроки, натхнення і чудові результати, обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі. Чекаємо вас у нашій академії. Тепер треба сказати про колір самого моря, тому що море – це така площина, яка має властивості навіть дзеркала. Вода відбиває і небо, і хмари, і об'єкти, які є на морі, наприклад, вітрильники та інше. І тому, звісно, що ота поверхня, яка далі від ока, вона буде відбивати ближній план неба. Якщо небо тепле, воно буде теплим, бірюзовим море, відбивати якісь такі холодні частини неба. А ця частина, яка ближче до глядача, вона буде під впливом
кольору хвиль. Хвиля, піднімаючись, показує частину берега, структури берега. І тому, звісно, під хвилею, під дахом гребеня хвилі вже небо не так буде впливати на колір води. І тому треба зважати на те, щоб малювати і цей зелений колір, щоб відрізнявся в тій частині моря, яка далі від ока глядача, і в тій частині, яка ближче до глядача. Поступово я послабляю піняву коло берега. Вона повинна бути більш світлішою. Тому я працюю на вимивання, вимиваю лишню фарбу і працюю серветкою. І тут хочеться сказати про сам гребінь. Деколи цей гребінь буває трошки розмитий, як в лівій частині етюда. Більш такий нечіткий. Хвиля тільки піднімається, гребінь формується. І доходить до тої частини, де вже сформований гребінь падає на берег. І там, де він падає, там можуть бути більш чіткі мазки, більш чіткі крапинки, піняви і так далі. Ну, на це треба зважати, коли пишеш етюд. Ну і врешті я дійшов до каменю, тому що я побачив, що вода поступово висихає і пора робити камінь. Таку невеличку скельку у воді, щоб було цікавіше, і були якісь пропорції і якийсь масштаб, щоб око людини вловлювало масштаб хвилі, що це така якась середня вже хвиля, трошки більше, ніж там 1 бал, можливо, це вже 2 бали хвилювання моря. І, власне, чому я вибрав такий момент? Бо тепер вода не сповзає вниз, вона вже закріпилась, вона ще тримається папером, ще папер трошки вологий. І оця форма скелі, вона не поповзе вниз. Якби я намалював скелю раніше, то скеля поповзла би вниз разом з водою. Пригадуємо, що скелі бувають і холодні, тому що відтінки неба віддзеркалюються, якщо досить синє небо і скеля буде холодною. Якщо сонце світить, десь попадає, або віддзеркалення іде від теплих хмар, ці скелі будуть більш теплими, там буде більше охри. Ну, в цьому випадку, я думаю, що індіго з охрою червоною може досить непогано показати колір скелі от в цьому стані, який я малюю. Цей стан погодний і ландшафтний. Власне, я навіть сформував і невеличку хвильку під скелею. Потім я її трошки поглиблю, цю хвильку, мабуть, тому що поки що глядачеві не зрозуміло. Ну, ніби гребень є, але самої хвилі ще поки що немає. Десь продовження скель. Ось так. Ну і я не думаю, що ми можемо написати, я і ви, відразу весь цей берег скелі. Я думаю, що треба кілька підходів. Зараз воно трошки, вода війде в структуру паперу. Ми побачимо, що вийде, і будемо додавати відтінки в цю скелю. Зараз я формую ту хвилю, про яку я вже зараз казав. Я помітив, що треба її сформувати. І просто вимиваю водою шар. Не забувайте, що є такий метод вимивання. Просто вода вимиває фарбу. І цей фрагмент стає світлішим. Тепер я формую хвилю
не забувайте, що білил майже немає в акварелі. Є, звісно, китайська біла, про неї я пізніше скажу. Але вода вимиває до паперу, і тому композиція стає більш світлішою. Тут я показую цей гребінь хвилі, що хвиля трохи висока. Ну і, звісно, не треба перебільшувати. Не треба тягнути хвилі від лівого борту картини до правого. Не треба, бо це не цікаво буде. Не треба, краще якісь фрагментики зробити. Не треба пересікати, не треба так, щоб простір звужувався. Глядач це ловить оком, і йому не дуже приємно на це дивитися. Це будуть просто такі полоси. Трошки вимиваю, щоб вона була більш розчинялася та хвиля. Є хвилі більш короткі, є хвилі більш довгі. Це залежить від самого ландшафту, від структури берега. Ось так хвиля підкреслила нам скелю. Ця скеля стала більш помітною, більш такою реалістичною. І от зараз ідея все ж таки зробити лінію горизонта більш прямою. Я так вирішую цю ідею, це завдання. Все ж таки лінія горизонту не може прогинатись, і тому я зараз трошки намиваю фарби, щоб ця лінія стала більш чіткою і рівною. Ось тепер знову проблема структури гребеню хвилі. І не всі мазки, вони доцільні, навіть зараз. Я думаю, що їх треба ось так прибрати. І писати більш поступово, тобто не відразу вирішувати якісь серйозні моменти етюда. Вирішив і все. Написав, і дуже точно, і чітко так не завжди виходить. Виходить частіше, що треба кілька разів навіть трошки переробити, трошки додати. І тому на це треба зважати. І якщо додавати, то сама структура паперу вже має сісти на місце. Вона не така піднята водою була. І тому цей таймер висихання води на поверхні акварелі, він у аквареліста повинен бути відчутний. Тобто він відчуває інтуїтивно і аналізом, зоровим аналізом, чи оцей момент на папері вже готовий, щоб нанести вже самі важливі мазочки, щоб закінчити цей фрагмент. Ось я роблю такі деталі на воді. І я думаю про те, в цей момент, саме в цей момент, щоби не перебільшити, щоби ці деталі, в цих деталях не загубилась та свіжість морського потоку. Це такий потік, який йде зверху вниз. Хвиля, гребінь хвилі вдаряє в берег. І якщо я дам трохи більше деталей в цьому швидкому етюді, можливо, буде навіть не на користь. Я роблю трохи тепліше, тому що там між камінням і гребенем, можливо, там видно трошки пісочку, і берег такий більш комбінований має текстурний ландшафт.
Я демонструю це початківцям і закликаю їх робити не все. Тобто не все, що вони пам'ятають, або не все, що є на їхніх прекрасних світлинах, які вони привезли з моря. Наприклад, треба, щоб аквареліст, взагалі художник, себе обмежував. Обмежував якимись певними темами, щоб там не було все, щоб там не стояли люди, і не бігали діти або собаки, і там не були скелі першого і якогось там третього плану. Розумієте, все це ускладнення потім дасть вам такий якийсь винегрет, який поламає вам взагалі простір. Тобто ви не доб'єтесь простору. Такі картини багатопланові вже треба писати, коли є досить великий стаж роботи аквареллю. Треба їх будувати спочатку, продумувати ту стратегію, як їх намалювати. Коли ви навчитеся будувати стратегію, як акварель починати, як її закінчувати, ви дуже швидко будете робити такі багатопланові картини, такі і з людьми, і там, скажімо, складними елементами ландшафту. А початківці, виберіть собі головне, це є хвиля, це частина берега і якийсь невеличкий кавалочок неба. Ну, тут я такі теплими мазками показав, що відбивається трішки неба, теплої гамми неба, і от прибрав лишнє, але теплий відтінок лишився. Я відчуваю, що прибираючи це білої в піняві, я програю в якомусь контрасті, тому я зараз потихеньку вимиваю. Бачите, я вимивається ось таким чином, але той теплий відтінок лишається і попередні мазки. Треба сказати, що акварель є процесом, і такий процес треба вести, відчувати дуже тонко початок і врешті, коли то треба закінчувати, тому що щось таке інтуїтивне повинно зупиняти художника і казати все, а в цьому етюді більше сказати нічого не можна і не треба. Ну все ж не напишеш в одному етюді. От є певний стан, і ти його зробив, або не досяг мети. І тому треба вчасно зупинитися. Ось тепер можна додати кілька мазків, щоб структура каменю була цікавішою. Ну і мені не подобається саме оцей дуже різкий перехід каменю. Дуже-дуже різкий такий перехід в небо, і це читається не пейзажно, трошки проєктно. Це такий різкий перехід каменю в небо. Дуже така різка грань. Маєте пам'ятати, що в пейзажі майже ніде таких різких гранів не повинно бути, і навіть в натюрмортах. Всі ці грані вони мають бути пропрацьовані і змиті, трошки змиті. Тепер я додаю, треба прокоментувати, я обіцяв, що в цьому етюді буде, я спеціально показую початківцям, що таке білила в акварелі. Білил в акварелі нема. І краще ними не користуватися, якщо ви хочете робити класичну акварель. Оця акварельна фарба називається китайська біла. Китайська біла, вона вважається акварельною фарбою, це не гуашеві, не акрилові білила. Китайська біла робить переходи більш ніжними, більш такими делікатними. І коли є якась така чіткість переходу, як я вже казав, що треба трошки зм'якчити цей контраст переходів і тональних, і кольорових, то можна
вживати китайську білу. Наприклад, навіть коли ви не тільки малюєте хвилю, але й малюєте, наприклад, ліхтарі в місті, то можна вживати китайську білу. Бачите, отакі переходи, от потихеньку вона висохне і буде абсолютно непомітною, але цей перехід буде більш такий м'який. От я показую, як. І врешті ми потім побачимо висохлу акварель і як працює ця акварель китайська біла. Ну і треба ще сказати про те, що акварель має бути фактурно підкресленим матеріалом. Тобто акварель, вона повинна відчуватися в техніці, щоб вона не була врешті гуашю або олією. Не треба її заставляти бути іншим матеріалом. Тому треба більш м'якіше писати і робити такі мазки, які притаманні акварелі. От зараз я наношу нарешті той шар фарби, щоб показати, як відбивається небо над глядачем. Небо буде більш холодним, ніж на обрії. І тому я ввожу ультрамарин в деяких місцях, так притираючи, щоб над хвилею були такі малесенькі цяточки. Ну ось на цьому я, мабуть, і зупинюся, а тут трошки каменю, підкреслюю теплоту каменю. От на цьому я, мабуть, зупинюся і врешті ми побачимо акварель, яка підсохне потім і наприкінці цього фільму, етюду, ви побачите висохлу акварель. Вона буде світліша і навіть трошки інша в кольорі, тому що всі шари висохнуть і вона навіть буде менш насичена. І тому ми маємо проєктувати, маємо це мати на увазі, що все буде набагато світлішим. Ось така вийшла акварель для початківців.